лівий берег Дніпра. Саме сюди 26 травня поцілила російська ракета «Іскандер» у медзаклад, де лікували пацієнтів з психічними хворобами. Тоді ворожий удар вбив 4 людини та 32 травмував. Що про той день пам'ятають місцеві? Спочатку не зрозуміли, що це. Сильно було. Страшно, звісно. Вибіжала в коридор, дорожки всі веєром лежать. Перший момент, звісно, був кинутися, глянула, що окна цілі, подивитися на лоджу. Під влучання постраждав не лише медзаклад, а й ліцей, стадіон та багатоповерхівки поруч. Пам'ятаю, що тривоги ще не було. Спочатку один взрив, потім, здається, і другий був. Потім полетіли стекла. Балкон упав, 8-й етаж. Постраждала і квартира пані Ірини. У той день жінки не було вдома. Про приліт дізналася після дзвінка племінника. Коли ми з сестрою їхали, то це було, звісно, ужасно. Ми йшли за стадіоном, там сітки з окон валялись, в общем, окна вибиті. В общем, це було ужасно. Тут було все перекрито, чоловік лежав посеред дороги. В общем, це було страшно. Відео перших хвилин після удару по лікарні розлетілися соцмережами. Повний треш. Тільки що ракета пролетіла, витягує людей. Сволочі вони, не люди. І зараз теж. За що вони б'ють? За що діти гибнуть? Люди гибнуть? Наші мальчики на фронті гибнуть? За що? За що? Постраждала й ветеринарна клініка, яка працювала поруч. Там теж не обійшлось без жертв. Загинув працівник. Пан Андрій, власник клініки, згадує, у той день він був на семінарі у Києві. Як дізнався про трагедію, одразу вирушив до Дніпра. Усвідомлення того, що сталося, прийшло десь днів через 5, тому що перші декілька днів було хвилювання в більшості за людей. Але сам масштаб руйнувань і усвідомлення прийшло згодом. І була розпач і була впевнені, що подальше клініку відбудуємо. Так і сталося. Від руїн ветклініки нічого не залишилося. Тож заклад зводять наново, на місці старого. Ми продовжували з перших днів працювати. Наша основна діяльність, щось, якісь гроші зароблялися. І все зараз сюди вкладається. Це не єдина атака за день. Вибухи лунали і вночі на правому березі міста. Тоді росіяни поцілили по металобазі, де зберігали добрива та насіння. Це була найстрашніша ніч в моєму житті за весь період війни. Дуже свистіло, бахало. Ми з сім'єю перелякалися, пряталися в коридорі і думали, що ми не переживемо цю ніч. Як з'ясувалося вже пізніше, то бахкало в двох перехрестях від нас. У ту хвилину батько пані Наталії перебував на території саме тієї металобази. Чоловіку дивом вдалося врятуватися. І він тоді сказав моїй мамі, що у нас приліт. Мама дуже перелякалася, почала ридати. Ми одразу не збагнули, думали, що може це десь поруч, але не прямо біля нього. Як з'ясувалося, це прямо прилетіло в його робоче місце. Добре, що він робив обхід території, і якраз коли прилетіло, він просто зайшов в офіс. Це йому врятувало життя. Також ворожа ракета влучила в кількох метрах від заправки. Від удару вилетіли вікна й двері, посипалася стеля та розбилися прилавки. Дивом не вибухнула колонка. Минув рік, про ті жахливі наслідки зараз вже нічого не нагадує. Вилетіли вікна, зірвало дах і понівечило паркан в будинках навпроти заправки. Власники оговталися, все замінили, але сліди на огорожі від уламків ракети досі нагадують про той страшний день. Антоніна Чуйко, Юрій Смірнов, Ілля Кононов та Данило Варава. Open News, телеканал відкритий.